29 грудня у Хмельницькому національному університеті відбудуться вибори ректора. Три кандидати виявили бажання сісти у керівне крісло. Всі вони – працівники вишу. Після Революції Гідності вже склалася традиція – перш ніж стати керівником, треба заручитися підтримкою громади. А саме – поспілкуватися з хмельницькими громадськими люстраторами. Активісти запросили на своє засідання усіх кандидатів, однак жоден з них не прийшов. Їм запрошення було занесене, ще в четвер ми їх повідомили. Вони обіцяли саме головне, що прийдуть. Чому такий ігнор до громадськості, я не розумію. Люстраційний комітет краю найбільше зацікавив теперішній ректор ХНУ Микола Скиба, котрий знову претендує на очільника вишу. Чому із 12,5 тисяч студентів у нас зараз навчається біля 7 тисяч? Чому завищені ціни на ті самі контракти? Чому ці діти повтікали в Польщу, повтікали в Чехію, повтікали в Венгрію? Однак відповісти на ці питання було нікому. Навіть наступного дня і у телефонному режимі Микола Скиба коментувати ситуацію відмовився. Ще один охочий сісти у ректорське крісло – проректор з наукової роботи цього ж вишу Георгій Параска. Свою відсутність на засіданні люстраційного комітету пояснив напруженим графіком. Каже, саме у цей час працював над підвищенням престижу навчального закладу. Іде активно створення громадського такого колективу, такої групи по фінансуванню, створення фонду по фінансуванню інноваційних проєктів університету. Вчора були зустрічі теж з потужними, досить заможніми нашими випускниками. Значить, ми обговорювали, якраз попередньо було умови створення такого фонду. А третій кандидат Оксана Поморова просто не побачила сенсу у зустрічі, бо діяльність громадського люстраційного комітету вважає нерезультативною. Я не чула гучних справ цієї громадської організації у Хмельницькому і Хмельницькій області. Я не чула активності цього комітету стосовно суддів, прокурорів і інших осіб, які мають безпосередньо цікавити люстраційний комітет. Якщо люстраційний комітет щось цікавить, приходьте до мене, я відповім на всі ваші питання. А в організаційному комітеті ХНУ з проведення виборів ректора пояснили, навчальний заклад не комунальний, отож кандидати на посаду не зробили нічого протизаконного. Питають, що далі робити. Я кажу, це громадська організація, вас запрошують, ви можете йти, а може і не йти, як собі хочете. Сама велика люстрація – це люди отут, в нас в університеті, і друге – міністерство. Відбудеться зустріч кандидатів з люстраційним комітетом чи ні, достеменно невідомо. Крапку у цій історії поставлять самі ж виборці, а це викладачі університету та студенти.